Дільниці зачиняються, підрахунок голосів починається. За законом, відразу після закінчення голосування дільничні виборчі комісії розпочинають рахувати голоси. Після бюлетені запечатують, складають відповідні протоколи і везуть це все в окружні виборчі комісії. А там вже перевіряють цифри і встановлюють підсумки голосування. Найактивніша робота кипить в ніч після виборів. Як рахували голоси Прирпіння та Києво-Святошинського району, бачила Мілена Терещенко. 12-та година ночі. В Ірпінському будинку культури горить світло і повно людей. Тут працює окружна виборча комісія номер 95. Першими здавати протоколи голосування приїхали представники виборчої комісії номер 321-318 з селища Коцюбинське. Їх зустрічають оплесками. Одразу сідають за роботу, тут же фіксують порушення. Пакети, в яких були запечатані бюлетені, виявились надірваними. Скільки ще треба доказательств, щоб повинен бути передати? Скільки ти розпочатку? Друге порушення – цифри у протоколах виправлені. Це помічає голова окружної виборчої комісії номер 95 Святослав Куценко. От перший протокол. Внизу цифра 22. От, наприклад, візьмемо так. Ви бачите, це 22. Чи, наприклад, тут 22. Де вибух? Де виправлено, де не виправлено? Там виправлення є. Ну, а тут що? Тут є виправлення? Це не технічна помилка, це виправлення. Ну, то виправлення. Проте заступник голови окружної виборчої комісії номер 95 Олексій Гавриленко виправлень в протоколах не бачить. Пропонує документи затвердити. Прийняти по даній комісії рішення, прийняти виборчі документи від дільничної виборчої комісії номер 321-318 та врахувати відомості протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці у загальнодержавному окрузі в межах одномандатного округу та одномандатному окрузі при встановленні підсумки голосування в межах виборчого. Після години переговорів члени окружної виборчої комісії номер 95 все ж знаходять рішення. Відправляємо на оточення, документи приймаємо, дільничка переписує протокол, повертається. Уточнений. Поки одні йдуть виправляти помилки, залу заповнюють представники інших виборчих дільниць. У них з документами все в порядку. Так, дільничка 320-644. Я вас вітаю. Помилок, зауважень немає. Ви молодці. Представники Коцюбинської виборчої дільниці номер 321-318 повертаються за годину вже з виправленим протоколом. Прошу комісію затвердити підсумковий протокол дільничної виборчої комісії 321-318. Хто за, прошу голосувати. За. Проти. Утримались одноголосно. Ми прийняли ваш протокол. Наразі ОВК номер 95 продовжує приймати протоколи і бюлетені від дільничих комісій. Після встановлення підсумку голосування по округу результати передадуть до Центральної виборчої комісії. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».